Мені здається, що цей процес дерегуляції, який започаткований Мінекономіки, він повинен доходити до таких складних галузей, як газ, як добича газу. Тобто потрібно спрощувати процедуру, зменшувати сроки, зменшувати податкове навантаження, залучати інвесторів сюди, тому що технології є, ми вміємо це робити. Резерви є. Під землею у нас трильйон кубів газу. Для чого ми тратимо ці кошти для покупки імпортного газу? Що Полтавщина сьогодні має такий потужний потенціал ресурсний щодо видобутку і нафти, і газу. І мене сьогодні хвилює дійсно питання і співпраці з підприємствами, які сьогодні здійснюють видобуток газу. Особливо в форматі договорів спільної діяльності, і ми знаємо, які сьогодні складнощі є. Що одні підприємства, які сьогодні укладають угоду, виконують всі пункти по цих угодах, а деякі підприємства, які сьогодні володіють там в форматі спільної власності, взагалі ігнорують сьогодні область. Тому питання сьогодні децентралізації влади стоїть в форматі і надання фінансових ресурсів на міста, а це рентні платежі.